Шугарінг – процедура нова, але досить популярна в Україні. Чи усім вона підходить? Та як впливатиме на вашу шкіру? Дізнаватимемось від гостя, яка прийшла до нашої студії. Це Мілена Мамедова, спеціалістка з шугарінгу. Я дуже рада бачити таку гарну дівчину в нашій студії. Мілено, ви вже досить довго займаєтесь саме цією процедурою. І знаєте усі нюанси, як то кажуть. Що це таке? Як треба правильно це робити? І чи потрібно шкіру потім обробляти після такої процедури. Тож, що таке шугарінг? Шугарінг – це такий метод епіляції, який дозволяє ізбавитися від лишніх волос на тілі. Тобто, абсолютно будь-яка дівчина може використовуватися цією процедурою, щоб лишитися якихось комплексів або якихось… Небажаних. Да, якихось небажаних моментів. Звичайно, ми всі розуміємо це. І чому сьогодні виникла ось така тема? Тому що зараз є дуже багато протиріч. Багато хто говорить про те, що вже існують, наприклад, лазерні епіляції. І вони досить таки розповсюдились. І на сьогоднішній день нібито це одна з кращих процедур. Але вони теж мають свої негативні наслідки. Тому сьогодні ми зможемо розібратися з шугарінг, як він працює, як працює воскова, наприклад, депіляція, як працює інший вид депіляції. І зможемо дати такі рекомендації, які допоможуть як чоловікам, так і жінкам впоратись зі своєю проблемою і знати, як же робити і що обрати для себе. Тож, якщо порівняти, наприклад, депіляцію в різних її видах, то який би метод ви для себе обрали і чому? На самом деле это очень индивидуально. И я как мастер, я также работаю и с лазером, поэтому я могу сказать с уверенностью, что все подбирается индивидуально. А от чего это зависит? Ну, кому подходит одно, а кому иное? Вот такие моменты, когда есть гипертрихоз, то есть повышенная волосяная покров, то, конечно, я рекомендую лазерную эпиляцию. Если есть какие-то моменты с раздражением после эпиляции, то тоже лазерная эпиляция. Шугаринг подходит абсолютно всем. Навіть якщо алергія? Алергія на компоненти сахарної пасти невозможна, тому що всі компоненти, вони абсолютно натуральні, вони не алергічні. І таких моментів взагалі не буває. Так, виключення може бути. Але це цукор, так? Його можна їсти? Так, його можна їсти. Отака собі процедура. Ви можете її заварити, замішати вдома, так? Зварити? Так, так. А скільки треба цукру, скільки води? Чи є рецепт, яким можна скористатись вдома? Рецепт, скоріше всього, є. Я думаю, що на просторах інтернету можна знайти щось. Я, к сожалению, не знаю рецептів. Я знаю, що намного лучше, намного правильнее будет, даже вот если девушки захотят пользоваться там в домашних условиях, то я рекомендую своим девочкам приобретать... Купити готову вже, так, не варити. Пасту, которая есть. Ну, це ж така собі карамелька, яку ви можете налити собі там на ту ділянку шкіри, яка потребує цього, і зірвати дуже швидко те, що там є. Ну, насправді, це ж болісно. Отак зривати з... Процедура, да. Процедура не з приятних. Я скажу точно, что все девочки выдерживают. И... А человеки? Мужчины тоже у меня есть. Есть у меня мужчины. Вы знаете, вот Милена часто кажет, что женкам, они вытривали, им можно все. 100%. А человеки, они терпеть не хотят. Им... Они просто не понимают, для чего. То есть есть мужчины, которые там сталкиваются с проблемами раздражения, да, какие-то моменты у них тоже возникают, и тогда они приходят на эпиляцию. Если это они понимают, что они могут это просто сбрить или вообще просто не трогать, то, естественно, они и не будут удалять волосы. С приводу моды. Ось мы знаем, что зараз дуже модно мати якомога менше волосяного зайвого покриття. Так, це що стосується жінок. Що стосується чоловіків, то якось в такій ситуації, чи є якісь рекомендації для чоловіків, можливо, там з приводу тієї моди, яка є на сьогодні? Я думаю, что это решает каждый мужчина сам для себя, потому что, наверное, еще лет 5 назад мужчины ходили без бороды, сейчас это очень модно, поэтому, ну, как бы каждый решает Для яких ділянок краще підходить шугарінг і які найзапитаніші якраз у вас?
Да. Самые популярные зоны у девушек – это, конечно, зона интимной зона и подмышек. Ну, то есть это вот я себе не уявляю, такие... це болісно, мабуть, болюча мало. Процедура. Да. А як потім, ну, от, наприклад, зірвали з м'ясом шкіру, ви потім її якось обробляєте? Да, що ви з нею робите? Є протокол процедури, который дает гарантию того, что все успокоится, все будет хорошо. Заживет. И все заживет. Конечно, нет такого прям критичного, да, там покраснения или еще чего-то. Ну, как бы убираются только роговые клеточки, которые уже отмершие. Живые клеточки сахар не убирает. То есть он достаточно мягко убирает полос. Так, а на відміну від воскової депіляції, коли там виривається все з м'ясом, як то кажуть, ну це я так перебільшую, да, звичайно, але там більше клітин. Воск більш адгезивний до кожи, тобто він більш липкий, і навіть не рекомендується мастерам, вот профессиональным, более 2 раз на одном месте наносить воск. Если сахаром возможно, там и 2, и 3 раза, если, допустим, мастер не очень опытный, и ничего не произойдет, все будет хорошо с кожей, то есть это нужно прям хорошо постараться, чтобы повредить, то с воском нужно работать очень аккуратно. Ну, девчата вдома, в своих домашних аптечках часто тримают воск, да. И есть, мабуть, и для шугарингу теж пасти, які дівчата можуть тримати в себе вдома, і користуватися такою процедурою. Що їм, про що потрібно пам'ятати? Як зривати правильно волоски? Є, до речі, відмінність. Воскова депіляція, вони зриваються в один бік, а ось шугарінг там з іншого боку. Тобто, з чим це пов'язано і чому саме шугарінг ось так працює? Сахарна паста сама по собі дуже пластична. Вона обволакує волос. І, ми можемо показати, до речі. Да, у нас же вона є. Тут. Ось можна показати. Вот она так и выглядит. Вот это сахар, это карамелька. Тут вода. Карамелька, ось дивіться, яка класна. І липне так само. Да, вона липне. І благодаря кислоті вона становиться пластичною. Вона обволакує волос і акуратно уносить його з собою. Воск, він плотніше, і йому можна удалити волос тільки проти росту. Сахарна паста може удалити його. Ага, ну така, бачите, вона не можна сказати, що вона от прям, а це тільки треба паличкою, все ми це зробимо. Зараз дивіться, ось притискаємо, а тут, ну як карамелька, ну всі ж їли карамельки, всі знають. Просто вона рідка, рідка карамелька, ось так вона тримається. Але для того, щоб вже створити санітарні умови, потрібно, звичайно, що брати усі шпателі, все, що нам потрібно для цієї процедури. Мастеру, да. В домашніх условиях є. Естественно, не обязательно прям все это... Можно съесть трошки. Просто можно. Достаточно как бы каких-то моментов гигиены, да, там, если есть там средства до у мастера, то дома достаточно там, допустим, принять душ и делать эту процедуру. Очень многие мои девочки, которые уезжают за границу, допустим, и знают, что не смогут пользоваться этой процедурой, они берут у меня пасту или там в любом магазине профессиональном, і роблять це в домашніх условиях. Тобто це абсолютно реально. Ви зараз нам покажете, як це працює? Я, до речі, можу вам поасистувати. Я не знаю, як це зробимо, але зробимо, я думаю, так? У нас буде такий невеличкий експеримент, я вам все розкажу. Наскільки це болісна процедура і взагалі... Ви коли-небудь робили? Ні, шугарінг ніколи не робила. Думаєте, буду кричати? Не знаю. Подивимось, вже налякали. Спочатку ми що робимо? Для того, щоб показати усім і розказати, як в домашніх умовах це можна зробити. Перше, що ми робимо, ми очищаємо кожу. Так. От сухості, тобто гель, він увлажняє, очищає. Так, діляночка може бути обраною велика або маленька, залежно від зони. Вообще любая, да. Вот сколько нужно убрать, столько мы и убираем. Може бути потрошки. А якщо, наприклад, там ми хочемо собі підкоректувати брови? Да, я делаю. Теж це робиться? Ось можна. Просто шпательок, он будет узкий, да, если вот это широкий, то он в 2 раза уже. Так, обробили. Чтобы не сорвать всю бровь. Желательно. Так, важно, звичайно. Да. Але ж, якщо ми наносимо, ми ж бачимо, куди ми наносимо. Да, да. Ну, это все контролируется, конечно. А це що таке? Это тальк. Это такая пудра. Это профессиональный тальк. Он очень мелкодисперсный. Он защищает кожу.
То есть это тоже обязательно. И убирает влагу. Угу. Треба на суху поверхню наносити... На сухую, да. Тільки да, на только сухую. На сухую, угу. Потому что паста, она сама по себе, там есть водичка, и она будет в себя забирать водичку, угу, и становиться мягче. Так, зрозуміло. Ну, вона ж не повинна бути гарячою, правда? Мастера ее подогревают. И в домашних условиях я рекомендую тоже ее частично подогревать. Угу. Щоб така була собі теплесенька трошки? Чи скільки, скільки градусів? Не очень гаряча, да, она должна быть температуры тела, может быть, чуть-чуть теплее. То есть вот это холодная паста, угу, но это достаточно мягкая и достаточно пластичная, да, плотность. Они, плотности, угу, бывают разные. Для домашнего использования можно брать более плотные пасты. Ой, так, уже процесс пішов. Как ага. вам ощущение? Ну, можно терпіти, я вам скажу. Я не побачила там ничего такого зайвого, бо я навіть не очікувала, що вже не встигла підготуватися. Я думала, це буде пізніше. А це все ось в процесі. Тобто ви наносите і одразу зриваєте. Тобто, да, ну так, ось бачите, що шкіра залишилась на місці, все да. є. Трошки натягується шкіра. Да. Ось, і все зайве ми знімаємо. Ну так. От, все нормально, жива, здорова. Залишилося, ну нічого не залишилося, все добре. Нужно учитывать рост волос, то есть, как мы уже сказали, что волосы убираются сахарной пастой исключительно по росту. Угу. То есть, а тільки это очень за ростом. А чому? Чому потому не что, навпаки? Потому что таким образом мы физиологически помогаем волосу не врастать. То есть вот он как рос потом, он восстановится и будет расти, продолжать. Угу. Будет продолжать свой рост, так как да, ему будет комфортно. Это угу. поможет нам предостеречь проблемы с вросшими волосами и угу. тому подобное. Очень важно закрыть процедуру. Закрываем, так? Мы еще, это еще не все. Это не все. Ага. Мы закрываем процедуру средством после. Это лосьон, который успокаивает и увлажняет кожу. Это очень важно, потому что устья фолликула на протяжении 2 часов еще будут открыты. И вот если девочка после процедуры будет ехать домой, и угу. где-то там в транспорте или на улице, то есть чтобы не забивались устья фолликула, они должны быть закрыты. Угу. Ну и важно, звичайно, там рукавички чи щось носити, аби рука була закрыта. Чи ні? Чи це не всегда? Да, не всегда, потому что частички одежды, они тоже могут раздражать. То есть очень важно вообще слушать рекомендации мастера. Ну вот мы зараз все сделали правильно. Да, дуже, правильно. До речі, приємний запах и да. так. Все так пахне. І кожа становиться сразу м'якше. Шкіра м'якенька. Да. Ну, тобто, справді, процедура приємна. Що можу сказати? Да. Це не та... Ну, можливо, це просто та ділянка, де немає такої чутливості. Якщо би це були інші зони, то ми розуміємо, що там ми відчули да. би інший ефект. Але ви так швидко все це робите професійно, що, мабуть, це ж майстер потрібен в будь-якій процедурі. Любая девушка, вона може попробувати. Ну, я знаю точно, что они приходят потом к мастеру. Приходят, бо да. порозливали, позалеплялось да. все, не приходят. Так поривали, а потом говорят, виправте, будь ласка, бо я щось собі зробила не те. З приводу того, як потім доглядати за тими ділянками, які вже після процедури. От ми почали вже про це говорити. Якщо, наприклад, це зона бікіні, наприклад, так, чи це ті ділянки, які потрібно захищати від ультрафіолету, можливо, не треба ходити в сауну. Угу. Є якісь протипоказання, да. які можуть да, зіпсувати ефект? Естественно. 2 часа после процедуры не рекомендуется принимать даже душ. 2 дня без сауны, без солярия, без спорта. И рекомендации такие. Очень важно увлажнять кожу после. Это ежедневное увлажнение должно быть. И пилинг. Достаточно мягкий пилинг должен быть в арсенале у любой девушки. Или есть такие средства специальные, которые назначает мастер. То есть я лично очень рекомендую для зоны бикини использовать лосьоны с кислотами, угу. который поможет справиться с... Швидше загоится. Да, да. Та, и місце. На протяжении вот от одной процедуры к следующей, чтобы с кожей все было в порядке, нужно ей помогать. То угу. есть мы уже вторгаемся в это, и, соответственно, она нуждается в помощи. А чи правда, що якщо вириваються ці волоски, які вже були
то наступний раз вони вже будуть товстішими, вони вже будуть інше себе поводити, будуть вростати не так. Нет. В яких випадках це може бути? Да, в случае, если рекомендуют, ну вот я рекомендовала, и она не, ну как бы не придерживается этих... А дівчина зробила да, по-своему. То, конечно, могут быть какие-то моменты. Это не сразу, это может быть накопительный эффект. И я сразу, ну как бы точно знаю, когда девушка не слушала рекомендации. А в случае, когда все в порядке, то волосы становятся тоньше, их становится меньше, потому что мы вырываем с корешком волос, и на следующей процедуре уже совсем другие ощущения. Ну, что я могу сказать? До каких только процедур не доходят жінки, аби бути гарними, аби виглядати на усі 100%. І все ж те, що ми робимо в першу чергу, мабуть, для себе, а потім для оточуючих. Тому хочеться, щоб ми усі з вами розуміли, що ми потрібні в цьому світі, що кожна з нас королева обов'язково, не інакше. Міленечка, я вам дуже дякую за процедуру, за те, що ви прийшли і розповіли сьогодні, як ставитись правильно до неї, аби все було добре з вашою шкірою, щоб ви себе потім почували непогано, ну і взагалі, щоб наступна процедура була ще кращою. Тому сподіваємось, що усі дослухались до наших порад. Звичайно, дівчата, тримайтеся, бо процедура така собі, але мені сподобалось. Не можу сказати за інших, не знаю як, але процедура непогана. Ну що ж, хочеться усім побажати гарних вихідних, нехай все буде добре, бережіть себе, будьте здоровими і зустрінемось уже в понеділок о 13:30. До побачення!